облдержадміністрації, команда облдержадміністрації робить все можливе в області для підтримки спорту і буде зроблено ще більше. Вже цього року ми приєднуємося до урядових програм по будівництву майданчиків спортивних по області. На наступний рік ми плануємо ще багато змін в спорті. У нас є «Спартак», який ми будемо відбудовувати, це дуже багато спортивних об'єктів. Ми бачимо, що ось біля цього стадіону з'явився розкішний фехтувальний зал. Сьогодні повернувся до життя стадіон. Далі буде розвиватися територія, далі тут буде створюватися осередок спорту, здорового життя та правильних сімейних українських цінностей. Я вас ще дуже щиро вітаю з цим святом. Вам бажаю здоров'я і високих результатів в спорті. Дякую вам.